Багато з вас просять показати, що ж дійсно робиться у центрі COVID, де лікуються хворі. На прохання журналістів я сьогодні таку можливість вам надам і постараюся максимально об'єктивно показати ту ситуацію, яка, як кажуть, зараз актуальна із приводу інфікування COVID і лікування хворих, які мають кисневу залежність, некориговані температури і інші питання, пов'язані з даною ситуацією. Чому у хірургічному корпусі лікуються хворі на COVID? Справа в тому, що це єдиний корпус у лікарні нового типу, який дозволяє чітко спланувати всі зони і максимально убезпечити наших працівників і пацієнтів від інфікування. Він має відповідні ліфти, відповідно окремі відділення, які дозволять нам чітко розмежувати пацієнтів і не забути про те, що у цьому ж корпусі живуть бригади, які працюють вахтовим методом, і ці от зони і ці приміщення не сполучені із тими приміщеннями, де лікуються хворі. Зараз у нас 85 хворих, і саме ліжок у нас розраховано 85, тобто зайняті всі ліжка. Ми знаходимося зараз на 4-му поверху нашого хірургічного корпусу, де відповідно починаються зелена, жовта і червона зони. Для того, щоб туди попасти, медичний працівник має обов'язково одіти засоби індивідуального захисту. Зараз знаходимося в відділенні реанімації. Бачите, 6 місць, усі зайняті, хворі важкі, знаходяться на кисневій терапії, без коментарів. Останній тиждень відбувається щось неймовірне в тому плані, що чітко, скільки хворих виписуємо, вже стають люди в чергу, в тому розумінні по важкості стану, виписуємо скільки хворих, зразу на їх місце поступають нові. Легших поки що тримаємо у режимі амбулаторному, але вони підлягають поступовій госпіталізації також. Дуже тяжко сюди попасти, а потім дуже тяжко вийти з цього всього. Люди, стережіть себе, боріться за себе, не ходіть, не шльондруйте по городу, не ходіть по кафе, не ходіть по ресторанам, сидіть вдома і йде там точка. Сухотіться. Колеги вже не мають сил, так само хворіють їхні сім'ї. Слава Богу, вони захворіли за межами лікарняного закладу, про що говорить те, що в нас дуже гарно побудована система захисту, і от цей вахтовий метод дозволяє нам саме уберегти медперсонал. Але зараз робочих рук дуже не вистачає, дуже. Якщо дана ситуація не буде повчальною для всіх, то других методів я не бачу. Якщо ми заведемо різкий, жорсткий карантин на 2 тижні, за 2 тижні люди перехворіють, за 2 тижні у них буде імунітет і не будуть заражати інших. І на цьому поступово закінчиться. Гратися з карантином не так, не сяк, не можна. Це конкретно. Прошу вас усіх, зверніть на це увагу і дотримуйтеся карантинних вимог. І таким чином ми подолаємо цю інфекцію.
А людей цих, що тут працюють, благодаріть, нам всього стало світу життя.